Добрий день усім. Вас вітає канал Totus Tractor. Ну що ж, перший сніг уже зустріли. Зустрічайте тепер Kubota KL25. Давайте ближче познайомимося і станом, і комплектацією на дану модель. Почну із габаритних розмірів. Намірив від передка до кінця заднього колеса 277 см. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні 101 см. І при цьому колеса можна поміняти місцями. Отримаємо приблизно 121 сантиметр. Агропросвіт. Ось давайте покажу, де я міряв. Агропросвіт 36 сантиметрів. Вага даної моделі приблизно 1300 кілограм. Ну що ж, переходимо до комплектації. Маємо підсилювач керма. Маємо напівгідравлічну коробку передач. Реверс. Повишені, понижені. Це все разом нам дає 16 передач вперед і 16 передач назад. На вал відбору 4 швидкості вперед, 1 назад. Задній привід, повний привід та функція оберт на місці перемикається ось цією клавішею. А цією можна перемикати інформацію у бортовому комп'ютері. Давайте включу запалення. Тут показує напрацювання 730 мотогодин. Сидіння. Пружинить, кутна коло регулюється, вперед-назад рухається повністю. Рівна підлога, ось такий невеличкий кран гідравліки і зливається ось з кузовом педаль блокування диференціалу. Резина. Спереду маємо японську резину Bridgestone, розмір 6х14. Проходимо, бачимо стан підніжки. Задня резина у нас також японського виробництва Bridgestone, розмір 9,5х24. Показую ширину. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. І є також автопопадач кардану. Ось оригінальна куботовська фреза. Показую стан ножів. Робоча зона фрези 160 см. Ось так виглядає боковий гідроциліндр. Керування навіскою вверх-вниз. Ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. Ось тут бачимо основне, це плаваючий режим включається-виключається. Безпечні режими і більш детальне налаштування боковим циліндром. Точніше, тут можна задати максимальну висоту підйому. Ось цим. Тут можна під час плаваючого режиму скоригувати, під яким кутом ще плаваючий працював. І оце, точніше, більш детальне налаштування плаваючого режиму. Так, педаль газу бачимо ось тут. Є також газ під рукою. І є ще пам'ять задньої навіски. Дуже зручний речаг. Глянемо на стан підніжки. Підполік також заглянемо. Порядок. Номер шасі. Ось тут табличку видно. Ну що ж, давайте присядемо. Сидіння пружинить, сидіти комфортно. Запалення, свіча накалу нагрілась. Ну, заводиться, звісно ж, трактор дуже добре. Так, ну що ж, дамо трактору трохи прогрітись. А самі перейдемо до навісного обладнання. Фрезу трохи опустив. Показую роботу бокового циліндра вправо. Ось бачите, він повністю втягнутий. І вліво. Ось так змінюється кут накилу. Також можу включити ось плаваючий режим. Фреза автоматично вирівнюється. Можу ще покрутити, щоб під яким кутом плаваючий працював. Вимикаю плаваючий. Показую ще, як працює безпечний режим. Ось реверс назад. Фреза автоматично піднялась. Трактор нікуди не їде, бо передача вимкнена. Так, це вимикаю. Піднімаємо фрезу на максимум і показуємо, як працює максимальна висота підйому. Працює справно. Так, закриваємо. І ще той самий дуже зручний речаг. Пам'ять навіски. Догори, донизу.
до гори, донизу. Так. Фреза у нас опущена. Ідеальний момент, щоб включити вал відбору потужності. Сідаємо, щеплення. Перша передача. Так, ось згори заглянули. Працює. Друга. Також працює. Третя. Звісно ж, працює. Ще давайте глянемо згори на задню, бачите, в іншу сторону. І четверта передача, ну не просто, а додаємо обертів. Так, іду, показую. Бачимо, кардан працює, ножі працюють. Зменшуємо оберти. Зазвичай фрезерують на першій-другій швидкості. Так, фрезу підняли, з тормозу зняли. З цієї кнопки вибираємо привід. Дивіться, задній привід, повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. Що, почнемо із заднього привода. Давайте. Реверс включив, щеплення можу не витискати. Перша передача, і трактор вже їде. Друга, третя. Четверта, п'ята, тут у нас дублюється цифрою, на якій ми передачі їдемо. Так, вирівняли трохи трактор. Шоста, сьома і восьма. Так, це у нас максимальна швидкість. Ми спробуємо розвернутися на задньому приводі, як бачимо. Щеплення трохи гірше. Включаємо повний привід. І одразу бачимо роботу переднього моста. Трактор вже можна розвернути. Це ще не максимальна маневреність. Оберт на місці. Передні колеса починають крутитися явно швидше. Давайте трохи зменшимо передачу. Дивіться, кермо рівно, кермо викрутив. Ще раз рівно, викрутив. Навіть в таку погоду трактор надзвичайно маневрений. І включаємо ще один розворот, ще більш швидкий. Ось бачите? Автоматично блокує заднє колесо. Ну, трохи прискорює ще розворот. Так. Включаємо повний привід. І поїхали на майданчик. Газ в пол. Максимальна швидкість. Двигун працює рівно, чітко. Звернули, думаю, увагу на вихлоп. Гарний, чистий. Реверс назад. Тормоза беруть добре. Так, приїхали. Передачу вимикаємо. Ага, давайте ще включимо понижену передачу. Ось тут понижена, ось тут перша. Ось така може бути швидкість трактора. Так, вимикаю реверс. Ось таким чином фіксуємо на тормоз. Ще можна регулювати кермо по висоті. І вибрати для себе зручну посадку. Сигнал працює. Йдемте дивитися, що робиться під капотом. Ось так він тут відкривається. Зафіксували. Бачимо форсунки. Заливна горловина. Ось там масляний фільтр, який замінено. Попереду радіатор. Уже тепленький. Акумулятор ще японський, повітряний замінено. Глушник в доброму стані.
бак знаходиться в передній частині 27 літрів. Ось тут заливна горловина захована. Невеличкий генератор. Ось тут наш вихлоп. Порядку. Ось тут коричневий шланг. Бачите, він іде з головки блока. І ось тут його ледь помітно. Тракторець не зупинить. Давайте додам ще обертів. Гарна робота двигуна. І глушиться він ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Тракторець уже свіжих років. Це вже генерація та, що випускалась після Куботи GL. 25 кінських сил, дуже гарна комплектація. Реверс, підсилювач, розворот, плаваючий. Гарна фреза в комплекті, 1,60 м, гарна японська резина. Ціну озвучую з фрезою в комплекті і доставкою вам додому. Ось це все можна придбати за 9600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!